коли в Україні піщеве яйцо куріне добігає до $3 за десяток, чуть не сказала за штуку. В цьому вопросі нас виручають наше подсобне хазяйство, наші курочки з очень органічної продукції. А це м'ясо. Ой, там є яйцо. Хоч і ноябрь місяць за окном, хоч і наші курюхи частично не вилиняли, не перелиняли, хоч частично куриці і не долиняли. А ну покажи мені собі глаза. Курочка, та що слева. От я вам показую, ребята, ця що справа, оце несушка міні-м'ясна Питерський генофонд. От що знизу, несушка міні-м'ясна Московський генофонд. В Питерському генофонді меню вже нету, вже такої породи у них немає. А вот Сергеев посад, а вот Сергеев посад, там такие курочки есть. Я проживаю в Украине, завезла уже много-много лет назад. Первоначально цих курей инкуб яйцо. Вот мини-мясная палевая, белохвостая тоже. Хвост мне еще не долинял и не вырез, новый красивый. Оперение в ней, конечно, есть, красиво показано. И ця курица не долиняла. Мини-мясная палевая, белохвостая. Она такая светленькая. Это у нас Московский генофонд. Вот самая первая стоит. Одна единственная тільки из них, из пушкинских. А там 6. А, ну сколько их тут? 1, 2, 3, 4. Так, ну а тут бачу. Курочка щось моститься, а ти, спина твоя голая, я знаю, ти нестись хочеш, а коли ти одіватися будеш собиратися, ти ще даєш всю енергію на яйцо. Коли ти будеш одіватися, зима, ну як це так, ну як це так, так, цей курьохи нашій жарко, що тебе там гріє знизу? Що тебе там гріє знизу? Ну, показуй. Єсть яйки. Єсть одно. Вот такое яєчко. Вот такое яєчко. Руки у мене трошки замурзані. Нарвала зараз своїм курям зеленуху. Підемо покажемо вам, яку зеленуху я їм нарвала. Курюхи, ладно, сидіть. Тебе зігнали, сарай наш ще потрошечки сохне, нічого страшного, що в зиму ремонтували, це все у нас висохне. Ладно, заходь, заходь, моя роботяга, спина гола, або ти дуже востребована у петухов, що вони тобі спину ялозять, да і голову надклівали, скоріше всього, дуже востребована куриця, а петухи наші не дураки, вони знають, яку курицю топтать. Мужики це понімають. Так, ця що вискочила курочка. Гляньте, що вона зараз лапоче. Що вона зараз їсть з огромним удовольствием. Міні-м'ясні наші поїдають. 50% трави должно бути у них в раціоні. Це не влияє на їх качество яйценосності. І не влияє на їх качество м'яса. Так як міні-м'ясні паливі білохвості ціняться за качество мраморного м'яса. Да, я трошки нарвала їм мушійки, пірійки. Тут у них є де грабаться, тут і листва, і кукурузиня. А зараз на огороді я їм вирвала, ребята, горчицю. Горчиця вже огромна, мені вже скоро в пояс. От, і наші
кулесечки. На сикуресечки. Он я куваляку наила. От вони їдять траву. А сам корм, вони саме зерно, вони поїдають 80, ну, максимум 100 грам. Це з огромним таким добавком. Також, якщо є капуста, із раціону не виходить. Горчиця. Брезгальська куриця теж їсть горчицю. Помісна куриця їсть горчицю. Пишіть в коментарях, їдять ли ваші курочки горчицю. Розбираються серед взрослих куриць молодка мінюха. Це у нас помісна. Помісь міні-м'ясних паливих із брісами. От ноги сині, сама біла і з таким лососевим красивим вкрапленням. Красиво, глибока, широка куриця, значить буде яйцо. Молодка. Ну і от брізгальська куриця. Несеться. По попці видно. Попки сухенькі, чистенькі, не обкакані, без ніякої кокцеї. Ну а ця курочка, вона у нас перелинює. Остався ще, щоб в неї виріс хвост. Виріс хвост, паперу видно, що освіжається дівчинка. От так вони у нас їдять зелень горчиці. Ну а через 2,5 часа курочки підуть пастись на зелену ноябрьську травичку. Пишіть, ребята, в коментарях, які ви породи курей вирощуєте, ваше содержання і несуться ли ваші породисті кури в ноябрі місяці. Бресихи молодки несуться у нас, міні-м'ясні прошлогодні несуться, а от молодочки міні-м'ясні у нас поки не несуться, тому що ми першу партію інкубації і втору партію інкубації вирізали собі на вкусне м'ясо, органічне м'ясо. Ворони кричать, ворони куркають. Що твориться? Ілі буде дощ, ілі буде сніг, ілі буде люди добрі нам добру. Ольга моя приготовила обід, а я піду в обід позавтракаю. Градуснику сьогодні у нас скільки? 15 градусів тепла. От що творять ворони, вам їх видно? Не знаю, чи візьме моя камера. Що творять ворони? Ужас, як вони кружляють і оруть, делають от такі круги, просто як орли, як соколи, і от такий от їхній крик. Я знаю, що якщо сідають ворони на крони дерев, значить буде сніг. Якщо от так ворони оруть, без поняття, напишіть в коментарях, що це може бути. Добра всім! Любви, щастя, хорошого настроєння, улыбок. Несіть, люди добрі, добро в світ. Всім пока!